Всім добрий вечір. У нас дощ. Другий день підряд. Жахлива злива. Просто осіння погода. Дуже сильний дощ. Я вчора їздила в центр. Не знімала вам нічого, тому що я боялась намочити камеру. Тому що коли б я... Не знаю, чи я знімала, тому що камера виключилась. І ми зараз от виїхали з магазину. А так не можна. Ти мені ти сам так казав, що так не можна. Я забув просто. Виїхали червоний. Виїхали з магазину, їдемо забирати Максимчика, Максимчик бабусі. Приїдемо додому, я вам покажу покупочки, які ми зробили. Ми їздили купляти щось з одягу. Мені Андрію. І взуття мені Андрію. Ось. Трохи купили. Це перше в житті, коли ми їздили магазин за покупками, маючи вже дитину, і нічого не купили Максиму. Ти уявляєш, ми нічого не купили Максиму. Та нічого, ми маємо постійно щось купити. Ну, я думаю, кажу, це перший раз таке. Злива, жахлива, все працюєш. Знімаю вам знову початок. Другий раз всім привіт-привіт. Показувала, яка жахлива злива у Львові. Два дні. Що за жахлива? Ну, тому що, якщо ти не... Не на машині. Потужна злива. Тому що якщо ти не на машині, я вам зараз зніму. Андрій каже, рясна. Тому що коли ти не на машині і ти маєш от в таку зливу їхати на роботу, Єра, то це жах. На машині, то окей. Коли ти на машині, нічого. Та, да, ну життя така... прекрасна навіть в такий момент. Та, ну це так. От, їдемо за Максимчиком. Ну я далі вам скажу в кадрі про це. А тепер знов такий же кадр. Тому що телефон відмовився початок зберігати. Їдемо. Вчора я... Ні-ні-ні, це я вже Андрій. Не перебиваю. І от вчора я їздила теж в центр. От в таку зливу. Я їздила на манікюр, який я вам вже показувала в попередньому влозі. Я їздила по покупки деякі. І просто в центрі навіть трамваї не їздили, тому що так заливало, просто такі калюжі, що в мене було в деяких місцях таке враження, що зальється в машину. Просто ми їхали, і деяких машин не було видно колес, ну, в таких седанах, універсал. Ще один кадр, тому що знов сраний айфон вибив всю, коротше, відео. Айфон тут ні до чого. Айфон тут до чого? Я просто хочу зараз на удар. Ні, не треба нічого крутити. То не кажи сраний айфон, кажи сраний Андрій. Так не можу казати чоловік. Загалом, а колеса великих автівок було видно. Тому, що вчора, що сьогодні, жорстко дуже є. Що ти ж задумався? Та ладно, їдемо по Максимчика. Я сьогодні мала знімати вам блог. Ми сиділи в кафе, їли хачапурі. От воно ще в нас лишилося. Бо ми дуже довго чекали, поки нам запакують, в кінці кінців просто пішли. Як ми ходили по магазинам, як я дуже мучительно довго вибирала взуття. Але через те, що ми лишили Максимчика бабусі, і нас і так вже нема більше 4, найбільше 5 годин. Ну, нам треба було все робити в швидкісному режимі. А в швидкісному режимі не вийшло, а якби ще знімала, то це б взагалі куча. Ого, які фари цікаві були. Не вийшло б нічого знімати, тому що це б зайняло дуже кучу часу. І не вийшло б взагалі ніякого режиму, ні швидкісного, ні повільного. Тому от я почала влог зараз. Зато покажу вам, яка злива. Капець. Напишіть, чи в вашому місті також злива такої дати, як сьогодні. Не знаю, каже, ні дата, я вкажу на екрані циферками. Ніби можна якось інакше. В магазині Sensei купили мені джинси. Джинси, здається, модель Dimon називається. Отак виглядають. Кишеньки. Вообще отлично сіли, я схудла, тому на мене 36 тепер налазить. І отут маю такі гарні прозрілики. З одного боку і з другого. Взагалі, я планувала купити штани, але я не знала, яку модель. І от я поміряла дві, якісь мам фіт і ці. Мені це дуже сподобалось. Ці модель, от зазніми, яка модель. Така модель. Так, далі. Ще сенсеї. Купили мені курточку, яка складається от в такий пакетик. Зараз таку погоду виходити гуляти. Таку би ще Максиму купити.
червону. Отлично вообще. Вот. Так, все сховаем. Камера виглядає. Ну так буду ходити гуляти. Далі, далі, далі велика кількість покупочок. Їдемо. Так. Андрію шкарпетки довгі прям такі. Їх зможу відкрити? Не треба. Чого? Ну, щоб показати. Ну. Довгі такі, бачите? Вони прям такі прям довгі. Угу. Далі мені отакі білі коротенькі. І такі самі сірі з білим верхом. Коротенькі. Далі купили Андрію труси. Труси один, труси два, труси три. Тканина ХБ дуже приємна. Далі Андрію купили футболки. Така футболка. Гарного такого синього кольору футболки. Офігенного фіолетового футболка кольору. І купили дві теракотові Family Look. Мені і Андрію. Така сама шелега. Далі Андрію купили штани на кожен день. І мені кофточку. Яку я зразу поміняю ось таким надписом. Просто чорне худі це називається, не знаю. Ну ладно. Так, і ще ходили в ЦЦЦ, купили Андрію взуття і мені взуття. На таку погоду, як зараз. Взуття. Ось такі чобітки. Черевички. Осінні. Всередині утеплені. Міряю. Знімаєш утеплені? Утеплені. Міряю свій лук. Максимко, тримайся міцно. Пам'ятаєш, як ти сьогодні гепнувся? Зніми, будь ласка, як це виглядає зверху. Щоб я виглядає. Ой, вилізла. Ти отак вони зав'язуються довкола. Отак виглядають на нозі. Ну, в общем, заправлений варіант, не заправлений варіант. Дуже легкі. По ніжці якраз я задоволена. Так. Все. На цьому дякую всім за перегляд. Пока-пока. Це настільки непродуманий фільм. Вони ж там вишуковують всіх, ну, кого додається. Вони ж показували нам, як вони бачать систему, де додається років кого, ні? Так. Вони ж зайдуть його і вб'ють. Угу. Він буде ходити на роботу, його засічуть, що в нього вже не день, а 10 років. Ні, він 5 дружині дасть. Ще її засічуть. Бо тоді його вб'ють, таке нам виросте сама, а якщо ні, то вмре без батьків. А ти такий радий, типу. От, може, через те він дякую, не сказав, він поняв, яку він херню зробив. Може. Аж важечко. Мені величко незручно. Я ж так пам'ятаю. Тобі яку? Гарно. Давай. Нема ложечка Максима. Такий самий, типу, ти поїхав в казино, ставиться, ти заради чого ж? Яка місія? Не то, що місія. Мама вчора його померила. Не знаю, зайка. Ну тобі не сподобався фільм? Ні, мені цікаво, чи воно закінчиться і де ще сюжет, послідовність. Максим? Просто я згадую, і для мене це все помирає. Сильний настав фільм. Тобто, типу, острів, пальмочки і так далі. Ні, це називається «Чарівний сад». А, квіточки? Так. Став сюди. Ну, да, немножко тебе подобається. Ну, синенька зверху.
О, клас! На ще давай зелененько ставим. Що нам не ставиться, давай сюди. Сюди не ставиться. Давай сюди. Оп, а тепер бери ручку, сюди став. Оп, встали. Ну, розрієш. Сирок. Ну, мама дає сирок. На. Я тобі не забираю сирок, я тобі даю сирок. Давай, тато, тобі ще землю роз. Відкри, дивись. О, яка гарна квіточка. Дивись, яка пуста земля. Пуста земля? Бачиш? На. Ну, треба ще квіточки посадити. На, квіточки сади. На, мама, сир тобі поклала. Дякую. Да. Сади. Хочу я. Оп. Упаковку нуту. Я сьогодні так овочі хотіла. А тут все. Кукурузу. Оп, на. Ти будеш піцу робити? Та я вже її зробив. Вона вже в животі. Смачна піца. Тестую сьогодні на гнутів. Квіточок в тебе є? О, скільки квіточок гарний. До людини приготує об'єкт. Сир? Давай ще рожеві якось відкриємо. Тато, даш ножниці, а твої руками. Ножниці, тато, я навіть не купляв фету. Що? Я б навіть не купляв фету. Фету? Ти подав на чайник? Да. От треба квіточку садити. Сади квіточку. Давай, став сюди. І так голубенько. Клас. Так, здорово. Так, добре. Ти що взяв там? Став сюди. Давай ще рожеву. Куди рожеву саду? Сади рожеву. Ти так начучила ножі, що чуть не порізав. До чого ти точиш? Тут така спеціальна точилка. Де вона? Отам, ага. В самому дальньому зліва. Ця? Так. Ти гониш, ти цього так наточила? Угу. Але я погано наточила. Можеш всі решта мені наточити? Я тільки один наточила. Ну що, мені треба хоч один гострий ніж. Ти один точила? Так. Ти дуже добре наточила. Я пишаю, можеш точитися? Дякую. Біля Максима. Сяди сюди квіточку. Ось так. Яка серединка буде гарніша? Ця чи ця? Давай сюди став серединку. От сюди став. Сюди, а цю сюди. Оп. Ще сюди треба серединку. Оп. З ногтями опускаю.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.